Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Початок тижня, на календарі понеділок, 20-й день травня. Підбиваємо інформаційні підсумки доби сьогодні у випуску. Штормове попередження, примхи погоди. Україна-Словаччина. День добросусідства. Визначили переможців. Премія імені Івана Чандая. Молитва за дітей, проща матерів. Конференція в УЖНУ. Взаємодія вузів і органів влади. Сьогодні в Києві пройшла інавгурація новообраного 6-го за рахунком президента України Володимира Зеленського. Урочисте засідання розпочалося о 10-й годині за київським часом. Гарант склав присягу на вірність українському народу на Пересопницькому Євангелії, після чого отримав свідоцтво та офіційні символи глави держави, знак президента України, печатку і булаву. З головної трибуни країни новообраний президент відразу оголосив про розпуск Верховної Ради. У вас на це буде 2 місяці. У вас на це буде 2 місяці. Зробіть це і повісьте медалі собі. Непогані бали на дострокові парламентські вибори. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Слава Україні! І буквально напередодні Володимир Зеленський опублікував декларацію про доходи за 2018 рік, де вказав віллу в Італії за майже 89 мільйонів гривень та 5 готельних номерів у Грузії. Зеленський задекларував кілька квартир у Києві, квартиру дружини в Криму на майже 130 квадратних метрів та низку нерухомості за кордоном, зокрема у президента з дружиною Оленою, є квартира у Великій Британії – 91 квадратний метр та житловий будинок в Італії – 413 квадратних метрів. Будинок Зеленський придбали у 2015-му за більш ніж 88 мільйонів гривень. Квартира у Британії їм коштувала більше 42 мільйонів гривень. В декларації за 2017 рік Зеленський не вказував італійського маєтку. Також подружжя вказало 5 об'єктів незавершеного будівництва готельних номерів у Грузії. Впродовж доби 19 травня проросійські бойовики здійснили 11 обстрілів по українських позиціях, двічі застосовуючи заборонене озброєння. Окупанти стріляли із артилерійських систем та мінометів, повідомляють у прес-центрі штабу операції Об'єднаних сил. Через обстріли один військовослужбовець Об'єднаних сил отримав поранення, за даними розвідки. 19 травня одного окупанта знищено, ще одного поранено. Від початку поточної доби ворог двічі обстріляв наші позиції в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід». І трагічна новина з Мукачева. Неподалік військового містечка на вулиці Бергіївській підірвав себе чоловік, який від отриманих травм помер. Йдеться про військового контрактника. 19 травня близько 19 години 55 хвилин до Мукачевського відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря Мукачевського шпиталю про те, що під час транспортування у кареті швидкої допомоги від отриманих травм помер військовослужбовець, який служив за контрактною основою віком 20 років. На місце події, де трапилася сама подія, це на вулиці Берегівській, неподалік військового містечка, виїхала слідчо-оперативна група Мукачевського відділу поліції. Як з'ясували, на місці військовослужбовець отримав травми, несумісні з життям. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою самогубство. Ймовірно, військовослужбовець підірвав себе гранатою, але щоб знати остаточно, призначені експертизи, від чого саме він отримав тілесні ушкодження, які призвели до смерті. Поліція встановлює всі обставини ДТП, яка трапилась цими днями в селі Вільхівці на Тячівщині. Керуючи автомобілем Volkswagen Passat на іноземній реєстрації, 42-річний місцевий житель не впорався з керуванням, виїхав з узбіччя на проїзну частину, де допустив зіткнення з автомобілем Mercedes-Benz, за кермом якого перебував 55-річний житель села Калини. В результаті аварії обидва водії отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарні. Справу кваліфіковано як порушення правил безпеки дорожнього руху з потерпілими. Триває досудове слідство.
В Ужгороді вночі двоє малолітніх ромів побили та пограбували чоловіка. Напад стався близько першої години на вулиці Мукачівській. Патрульні, які виїхали на місце пригоди, з'ясували у заявника, що на нього напали двоє підлітків, побили, забрали мобільний телефон та побігли у бік Православної набережної. Хлопців, які підпадали під цей опис, поліцейські виявили на вулиці Ужанській. Трохи згодом їх впізнав і сам заявник. Спробу незаконного переміщення тютюнових виробів попередили прикордонники відділу «Ужгород» у залізничному пункті пропуску «Павлово». Під час огляду вантажного потягу, що прямував з України до Словаччини, правоохоронці у трьох вагонах знайшли закопані в руді тютюнові вироби білоруського виробництва. Цигарки без акцизних марок було упаковано у чорні поліетиленові пакети, які замаскували під шаром окатишу. Усього до Словаччини поза прикордонно-митним контролем намагалися перевезти 30 ящиків цигарок. Наразі тривають заходи встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності. Самі ж цигарки вилучено митницею, яка й встановить суму оцінки конфіскованого тютюну. На Закарпатті оголошено штормове попередження першого рівня. Чого чекати від погоди найближчими днями, знають наші журналісти. Дощі місцями сильні, а в гірських районах навіть грози. Такий прогноз погоди дають синоптики на поточний тиждень. Кажуть, найгірша ситуація очікується наступні дві доби. Найбільше дощитиме східні та центральні райони області вдень та вночі. А наприкінці тижня опади ще будуть, але вже незначні. Є зрос, не виключено випадання локально і граду. Може бути і шпалисте посередині навіть вітру до 15-20 метрів за секунду за цей період часу. В решту періоду часу, тобто починаючи вже з 23 травня і до кінця тижня, там до 25-26 травня, фактично опади будуть по території області, але вони вже будуть або слабкі, або помірні. Не варто сподіватися і на підвищення температури, а одягатися тепліше. Найближчими днями денні температури понизяться на 3-4 градуси, а нічні на всі 5-6. Тобто в день температури повітря по всій території області, починаючи від 22 травня і до кінця тижня, очікуємо в діапазоні від 14 до 19 градусів тепла. А нічні температури повітря по всій території області ми очікуємо в межах від 8 до 13 градусів тепла. Подекуди на високогір'ї вночі температури повітря опускатимуться навіть до 5 градусів тепла. У зв'язку із сильними дощами очікується підвищення рівнів води у річках. У верхів'ях та середніх течіях Тиси вода підніметься на 0,5, 1,5 метра. А на ділянці Великий Бичків-Вилок навіть до 2,5 метрів. З початковим виходом води на заплаву. На малих водотоках можливо швидкоплинне підвищення рівнів води на 0,5, 1,5 метра. А ще формування значного схилового стоку, утворення локальних селів, на рівнині формування значного місцевого стоку. Завтра, 21 травня, розпочинається зовнішнє незалежне оцінювання. Більше 160 тисяч абітурієнтів складатимуть ЗНО з математики. Про це повідомляє Український центр оцінювання якості освіти. Зазначається, що тестування розпочнеться об 11 годині. Допуск абітурієнтів до пунктів тестування триватиме з 10.15 до 10.50. Вхід учасників до пунктів проведення ЗНО буде дозволено лише за наявності оригіналу сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання, паспорта або іншого документа, серію, за наявності та номер якого зазначено у сертифікаті. Запрошення перепустки для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, яке учасники мають самостійно роздрукувати з інформаційної сторінки. 18 травня Україна та Словаччина відзначили Дні добросусідства вже у 18-те. Цього року вперше святкування організували у селі Убля Прячівського самоврядного краю Словацької Республіки. Детальніше про дружню зустріч розкаже Ірина Ковальчук. День добросусідства України і Словаччини вже 18 років поспіль відзначають у травні. Цього року святкування організували у суботу 18 травня вперше у селі Убля Прячівського самоврядного краю. України з мерча. Словаками, з усіма друзями, ми як з сусідами, ближніми, як по киртах, по городах. Оце така атмосфера домашня, я знаю, всі один одного знає, дружньо. Абсолютно навіть не відчуваю, що ти чи в Євросоюзі, чи за кордоном якісь такі умовності не відчуваються. Добре, все за вами. Учити треба дружити. Ми за то, аби ми все дружили про це. Я сам дуже рада, що почався від держави. Культурні програми принадерні. Люди, а ви сміяти, швидко порядку. Лень, як так буде, і до будуть на чого найдовше.
Біля муніципального офісу в Ублі розгорнули наметове містечко з сувенірами, народними промислами, смаколиками, як українськими, так і словацькими. Для розважальної програми облаштували сцену, одним словом, на святі – дружня атмосфера. На урочистості завітали поважні гості. Цей прекрасний захід зближує наші народи та наближує Україну до європейської родини. Радий, що з кожним роком інтенсивніше майоріють наші прапори. З кожним роком все більше активізуються відносини та більше пізнаємо один одного. Тому вважаю, що подібні акції мають зміст. Україна має європейське майбутнє не тільки в сенсі географії та історії, а у спільності інтересів та співпраці. Почалися наші відносини у європейському дусі, у дусі транскордонного співробітництва 18 років тому. Вірю і в напрямку єдності, аби і тут була Європа. Не тільки географічно, а й з точки зору господарювання культури з перспективою розвитку регіонів. Представники із Закарпаття у свою чергу запевнили, що партнерські відносини з Кошицьким та Прячівським самоврядними краями для закарпатців дуже важливі і перспективні. Це обмін історичної спадщини, культурної спадщини. Це обмін між громадами. Це в кінці обмін між державами, що стосунки злагоджені, стосунки братські, дружелюбні. Ну, а якщо сказати так по-державницьки, то скажу так, що сьогодні нам потрібна допомога Європейського Союзу. І ми приклад показуємо сьогодні, що ми є єдина сім'я. Крім того, що ми сьогодні говоримо про культуру, говоримо про зближення населення, говоримо про спорт, говоримо про багато гуманітарних питань. Ми також говоримо про можливості розвитку наших країв, інфраструктурних проєктів, на які можна використати європейську технічну допомогу. Україна – це є європейська держава. Доказувати про те, що кордони, які зараз існують, вони нам абсолютно не потрібні. І ми вибір українського народу до Європейського Союзу – це є правильний і єдино вірний. Протоколи про співпрацю між Закарпаттям та Прячівським і Кошицьким самоврядними краями урочисто підписали представники влади сусідніх регіонів України і Словаччини, аби продовжувати розвивати транскордонне співробітництво, співпрацю у галузі культури, науки та спорту. Цими днями в Ужгороді нагородили переможців другого всеукраїнського літературного конкурсу малої прози імені Івана Чандия. До розгляду журі надійшло 279 творів з різних куточків України та з-за кордону, а сам конкурс проходив у двох номінаціях. Більше про переможців знають мої колеги. В Ужгороді оголосили переможців серед авторів малої прози премії імені Івана Чандия. Понад 270 творів з усієї України опрацювали члени журі. Із усіх робіт обирали кращі, розповідають, було непросто. Ми зрозуміли, що є 6 робіт, які просто відірвалися від усіх інших. І звичайно, що нам, як організаторам, просто довелося вирішити, скільки буде третіх, скільки буде других. У нас ще були такі сонячні промені, які припали до душі якомусь конкретному члену журі, і це народилися почесні відзнаки конкурсу. Найкращих визначали у двох номінаціях – «Мала проза», «Твори новелли» та номінація «Чендеєзнавство». Організатори розповідають, цьогоріч географія конкурсу розширилася, до участі долучилась авторка з Іспанії. В цьому напрямку працюватимуть і надалі. Писали ж автори на різну тематику. З десяток оповідань про АТО, про сучасну війну, яка в нас відбувається. І мені здається, що це дуже показово і дуже добре, що ця тема не замовчується або не відкладається десь на потім. Дуже багато, певно, солдатів наших, які повертаються звідти з передової, і вони думають, як їх зустрінуть. І, можливо, в когось, можливо, навіть в багатьох з'являлись такі думки, що було б, якби мене не впізнали. Як би відреагували мої рідні, близькі, всі, напевне, про це задумуються. І ось я спробувала стати на місце одного з таких солдатів. Цьогоріч захід пройшов вже вдруге. Основна ж мета конкурсу – підтримка молодих новелістів.
Кожного року, переважно в травні, відбувається з'їзд паломників спільноти матерів молитві у різних містах України. Пройшла проща матерів і в Мукачеві. Жінки з усіх куточків Закарпаття зібралися у Свято-Миколаївському монастирі отців Василіан, щоб помолитися за здоров'я та щасливу долю своїх дітей. Спільнота Закарпаття матерів в молитві провели свій уже традиційний 11-й з'їзд. Цього разу зібралися у Мукачеві в Свято-Миколаївському монастирі отців Васильян. Я перший раз на такій зустрічі. Дуже приємно. Я дуже приємно вражена цю атмосферу. Я колись училася в Мукачеві, 40 років перед цим. Я це все не бачила. Тоді не можна було ходити до церкви, тоді не можна було навіть вінчатися. Тоді то було зовсім, слава Богу, що тепер обставини все змінили у кращу сторону. Молитва матері – це найважливіше, що може бути за своїх дітей. Це молитва матері. Тому молюся за дітей, за внуків, щоб були здорові і мали щасливу долю. Учасники паломницького з'їзду кажуть, саме на прощі матерів, які беруть участь вже неодноразово, змогли дізнатися, наскільки велику місію виконує жінка, будучи матір'ю та дружиною, і чому так важливо просити у Всевишнього здоров'я для власних дітей і дітей всієї України. І ми прийшли молитися за своїх дітей, ми прийшли молитися за тих дітей, за яких нікому помолитися, хай Бог допомагає і їм. Ми дякуємо Богу, що є така у нас спільнота, що ми можемо випрошувати у Бога ласку за наших діточок, за діточок усього світу. Сила молитви матері – це саме велика, що є сила на землі. Після молитви Матері Божої відбувається. І ми прийшли сюди, щоб випросити для наших дітей миру, здоров'я, доброї держави, щоб вони не виїжджали звідти, а жили тут з нами, щоб Боженько почув наші молитви. Загалом у Закарпатті діє більше 200 спільнот матерів в молитві, учасниками яких є понад 5 тисяч жінок. Традиційно один раз на рік, переважно у травні, всі вони збираються на спільній літургії. Можливо, так сказати, на Україні це є найбільша спільнота і найбільш активна спільнота матерів, які є представлені в нашій єпархії. Є окремі зібрання по деканатах, по районах, де збираються окремі деканати, окремі райони, де вони мають такі спільні зустрічі. А загальна проща всього Закарпаття, нашої Мукачевської греко-католицької єпархії, відбувається раз у році. Отець Василь каже, за роки існування спільноти в Закарпатті її учасників збільшилося вдвічі. Молитва, знайомство, спілкування матерів – усе це послужило дружній духовній атмосфері та започаткувало хорошу традицію збиратися у ширшому колі. Пенсійний фонд України планує скоротити кількість своїх відділень по країні. Наразі функціонує 600 відділень, а планують залишити лише 55. Про це заявив голова правління фонду Євген Капінус. Це означає, що у нас залишаться головні управління на рівні областей, і ці управління будуть займатися всім спектром питань, які будуть на порядку денному пенсійного фонду. Наразі невідомо, як швидко завершать реорганізацію. В Ужгороді відбулася міжнародна конференція надання публічних послуг університетами України. Захід став можливим за підтримки посольства США в Україні. У ньому також взяли участь викладачі Ужгородського національного університету та студенти. Більше знають мої колеги. Біологічний факультет, інженерно-технічний, хімічний та факультет суспільних наук уже активно беруть участь у наданні публічних послуг. Зокрема, йдеться про консультацію у відповідних галузях, проведення тренінгів та семінарів. Спеціалісти вузу давали консультації щодо порід та дерев та місця їхньої висадки в Ужгороді. Інші моніторили роботу транспорту. Їх мало. Кожен факультет може знайти якісь свої прикладні дослідження по тій чи іншій темі. І цього не вистачає і вузам. Практичної площини втілення проєктів, прикладні проєкти, так як за кордоном це робиться. Ефективно використовують практику публічних послуг у Штатах. Ми вивчили багато уроків цієї співпраці, і я сподіваюся, що ви теж. Надання публічних послуг вигідно не лише для тих, хто їх надає, а й тих, хто їх отримує. Університет Джорджія нараховує близько 30 тисяч студентів, тому надання публічних послуг активно розвивається і в нашому університеті, представлено окремими відділеннями. У межах проекту студенти створили свою асоціацію випускників УЖНУ програми «Відкритий світ», які також змогли відвідати Сполучені Штати. Тим самим ознайомитися з роботою публічних послуг, адже і в Україні достатньо сфер, де досвід фахівців вузу потрібний.
Зараз у нас є, як ви знаєте, процес децентралізації, переформуються органи влади, створюються об'єднані територіальні громади. І я думаю, що працівникам цих об'єднаних територіальних громад інколи не дуже вистачає досвіду в державному управлінні. Так, тобто університет може проводити тренінги, навчання для державних службовців. На думку Володимира Хименця, про взаємодію між експертами вишу та органами державної влади потрібно звітуватися щомісяця чи щоквартально. Є такі речі, які нам треба якраз висвітлювати і казати, що у нас є власні потреби, ми надаємо громаді Ужгорода такі послуги, а потребуємо від органів місцевого самоврядування такі, скажімо, послуги, які би якраз мали би надавати, скажімо, наш муніципалітет чи обласна державна адміністрація. Так само є якісь послуги, які надаються університетом і що потребує університет від місцевих громад. Основною метою проекту є обмін досвідом із американськими експертами та створення рекомендацій для Міністерства освіти і науки України та іншим вишам стосовно впровадження практики публічних послуг. В рамках святкування Дня Європи цими вихідними відбувся велопробіг «День Європи» на Шираві. Майже півсотні учасників із Закарпаття та Пряшівського самоврядного краю Словаччини взяли участь у заході. В результаті підписали угоду про співпрацю між громадськими велоорганізаціями Словацької Республіки та України. Більше знає Ірина Ковальчук. 100 кілометрів, півсотні учасників із Закарпаття та Пряшівського самоврядного краю Словаччини 18 травня у суботу з Мукачева стартував велопробіг «День Європи» на Шираві. Знімальна група зустріла закарпатських велосипедистів у словацькій Ублі. Для мене велосипед – це образ мого життя. Велосипед – це дуже зручно, враховуючи теперішні нюанси нашого міста, кількість автівок. Нічого немає проти, але це дійсно зручно. Сподіваюся, що наша держава і подалі буде дуже плідно співпрацювати з Словацькою Республікою, розвивати туристичні веломаршрути. Це дуже важливо, тому що багато з моїх друзів хотіли би дійсно подорожувати і відпочивати саме таким чином. Велосипед – це, звичайно, хобі, але просто це пов'язане з моєю безпосередньою роботою. У нас є таке поняття, як спортивна реабілітація. Щоб заохотити наших хлопців, атошників, афганців, ветеранів, треба показати самому приклад. От я кручу педалі. В 16-му році, ви, напевно, знаєте, ми здійснювали велопробіг Ужгород-Київ. Зараз плануємо велопробіг Ужгород-Маріуполь напередок. Зі мною тут приймають участь ще два афганці, крім мене. Тобто ми показуємо приклад молоді, нашим ветеранам, здоровий спосіб життя. Ми йдемо в Європу, і Європа вся їздить на велосипедах. Салют! Україна! З півгодини перерви у селі Убля і далі в дорогу понад 20 закарпатських учасників велопробігу поїхали на зустріч словацькій команді у село Залужіце. Цей захід у нас, можна сказати, виник спонтанно. То, що ми планували спочатку їхати до центру Європи в Рахові в нас. Але так, скажімо так, подумали, рішили, що якщо День Європи, то треба їхати в Європу. І якраз цей захід розрахований на те, щоб показати, що Україна є теж частиною Європи, не лише географічно, а найповноцінною в стані суспільного життя, економічного. Посилити співпрацю громадських організацій Словаччини, України через спорт, через велотуризм, через спілкування між людьми, між громадськими організаціями. Є домовленість із владою Михайлівців, що вони нас зустрічають, привітають, обміняємося відповідно угодою, підпишемо. Тобто мова йде про те, що це дружній, позитивний, спортивний захід, який хоче залучити людей до доброго, хорошого, тим більше такий день сьогодні – День Європи. От він цьому і присвячений. Співпрацювати у галузі спорту вирішили і надалі, скріпили підписами угоду про співпрацю між громадськими велоорганізаціями Словаччини та України, а саме клубом велосипедистів з міста Михайловце та асоціацією велосипедистів з Мукачева, а також громадською організацією «Право людей». В Ужгороді знову буде алея «Парасоль». Цього разу у пасажі розвісять 120 різнобарвних зонтиків. Подібна ініціатива виникає не вперше. Місцеві підприємці вже вкотре намагаються надати пасажу кольорів, однак щороку з різних причин парасолі зникають. Такі яскраві туристичні атракції облаштовують містах за європейським прикладом. Парасольки вже зависали і на Закарпатті. Подібний об'єкт зробили кілька років тому у Берегові, а тепер сфотографуватися з різнокольоровими засобами від дощу, що висять в пасажі, можна і в Ужгороді.
Такими були новини 20 травня, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Міжнародний фестиваль «Долина нарцисів». Змагалися чотирилапі. Виставка собак. Наразі це все. Більше новин пропоную знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. На все добре.